Харків – місто, яке є прикладом для решти громад щодо ефективної практики прозорості, підзвітності та запобігання корупції у сферах публічних закупівель, містобудування, архітектури тощо. Міський голова Ігор Терехов, розповідаючи про напрацювання Харкова в боротьбі з корупцією, відверто зазначив, що місто хотілося б мати більше ресурсів для боротьби з корупцією. Викликав насправді дуже багато. І перш за все, коли ви мене питаєте, достатньо ли ресурсів для того, щоб перемогти корупцію, я хочу сказати, ні, недостатньо. І будемо відверто казати, що дуже багато приходиться проходити і потрібно пройти для того, щоб подолати корупцію, в тому числі і у нашому місті, в інших містах. Це ми розуміємо. Але хочу сказати, що важливо йти на цьому шляху. І ми йдемо, і дуже багато робимо. Ігор Терехов розповів, як він бачить боротьбу з корупцією на місцевому рівні, і навів один із прикладів, який стосується актуального для Харкова питання – відбудови, і який вже запроваджено у місті. Що ми зробили? Знаєте, дуже багато мене критикували, але ми прийняли рішення місцевої влади, виконавчого комітету, що обов'язково перед тим, як ми будемо починати роботи, перед тим, як будемо робити тендерну документацію, обов'язково експертний висновок на проєктно-кошторисну документацію в державному, наполягаю, державної інституції експертизи. Знаєте, було дуже багато спротиву цьому, але ми пройшли цей шлях, і сьогодні немає нічого страшного тут. Так, є певна затримка по часу, я вважаю, що можливо його прискорити, але коли є акт державної експертизи на проєктно-кошторисну документацію, то вже ми захищені. І крім цього, ми захищаємо ще і підрядників, які в майбутньому будуть вигравати, становитися переможцями цього тендеру, бо є вже, знаєте, база. І це дуже важливо. Розповідаючи про досвід Харкова стосовно боротьби з корупцією, Ігор Терехов розповів і про підписання декларації розбудови доброчесності з нас, та про роботу чат-боту «Прозорий Харків». Також мер зауважив, що портфель кредитних ресурсів Харкова на сьогодні складає 600 мільйонів доларів. За його словами, те, що місту вдається залучати кредитні кошти під час війни, говорить про високий рівень довіри міжнародних партнерів, а ще про потужну роботу команди спеціалістів Харківського муніципалітету. От, наприклад, того, щоб залучити кредитний ресурс на будівництво метрополітену і закупівлю рухомого складу метрополітену, це, нагадую вам, 320 мільйонів євро. Це співфінансування ЄБРД і Європейського інвестиційного банку. Ми, знаєте, пройшли шлях десь 5 років. Але нам вдалося, це величезні кошти, і ми обов'язково побудуємо, незважаючи на війну, метрополітен, дві станції, і закупуємо рухомий склад. Але під час війни нам виділяють кошти на закупівлю електробусів, тому що ми співпрацюємо з міжнародними фінансовими інституціями. Так, ми маємо потужну команду, бо це проєктне рішення і потрібно дуже ретельно все, знаєте, працювати над проєктними рішеннями. Ну і крім цього, це довіра до нас, як до муніципалітету, і у тому числі довіра в тому, що не буде корупції. Після закінчення війни Україна потребуватиме коштів на відбудову, додав Ігор Терехов. Боротьба за інвесторів серед міст України буде шалена. І переможе той, хто надасть бізнесу найвигідніші умови та прибере всі корупційні складові, зазначив мер. І Харків сьогодні на верхівці рейтингу міст, яким довіряють міжнародні партнери. Яна Біляєва, Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко. Харків новини.